Продовжуємо проходити Call of Duty 4 Modern Warfare. Якщо я правильно вимовляю. Куди нас закидає цього разу? Сержант Пол Джексон, UMCI. Сержант Пол Джексон. Бої продовжались всю ніч. Сили ВМС США пытались прорваться через город в поисках Халеда Аль-Асада. На улицах периодически слышны выстрелы. Войска Аль-Асада продолжают отступать к президентскому дворцу. Говорит лейтенант Ван. Это близкий схит. Средний. Такое веселье мы ни за что не пропустим. Так, я так розумію, це нам Абрамси показують. Ну що ж, поїхали. Ух ты шо, ты шо, ты шо. Мы выбрались из болот, спасибо за помощь. Будем удерживать левый фланг и обеспечим огневую поддержку. Конец связи. Взял кулемет. Тихо, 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 тихо. Та що все я маю робити? Все я маю робити. Тепер зарядка, мужики. За танком, за танком. Ви скільки їх тут є? Гранату ж і закинув. Б6, по фронту можливо засада. Ми... Так, секундочку. Секундочку, секундочку. Подъедем, когда расчистите территорию впереди. Прием. Да что ж такое? А вас не... Всем отойти, будем вести обстрел зданий. Готов! Пулеметчик! Двухэтажное здание, 30 градусов справа! Первый этаж! Каску снесем. Цель захвачена! Огонь! Готов! Пулеметчик! Двухэтажное здание, 30 градусов справа, второй этаж! Тихо, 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 свідки. Диви, мої взагалі не прикривають. Ні, ну то це нереально. Мої взагалі не, при... не, це, не прикривають. Та свідки. Дякую за підписку. А що сталося? Дякую за подарунки, дякую за підписку. Так, одного зніс зверху. А, то мій! Да. Чого ж він бігає, куди не треба? Ох, як я попав, блін, граната, граната, граната. Так, це як чекає гранату тут кидати, я забув. На тобі. Погнали, штурмуємо, нема що стояти. Тихо, тихо, тихо. Штурмують людей. В6, ми видвигаємося. Вас понял! Вуаля-вуаля, вуаля-вуаля. Так, стоп, не надо застоять. Готов! Пулеметчик!
Мальчик, трехэтажный здание, 15 градусов справа! Так, стоп. Да не что? Вы застопили меня? Свій же ж застопив. Хоче, щоб я здох. Готов! Пулеметчик! Трехэтажно ззади! 30 градусов слева! Второй этаж! Есть! Де ж ці пулеметчики-то сидять? Я десь хватись. Такс, помогай. О, все, мені, по-моєму, по черепу зарядили ззаду. По-моєму, моє взагалі нікого на мене не пить. Працює спецназ. А що тебе не сліпить? Ти якийсь, блин, кібер? Кібера не сліпить. Що таке? Захопив розвідання. Ха-ха. А тут я під люркер підібрався. Диви там з РПГшками якимись. Так понятно, що у вас потери. Ви нікого, блін, не прикриваєте. Ну, говорить кабан. Ми можемо наступати. Прийом. Кабан. Вас понял. Кабан, ти поки що нікуди не можеш наступати, Текс. Вас понял, выдвигаюсь. Сюди треба зайти. Тут ще якісь... Тихо, тихо. Диви, собаки. Готов. Ах ти пес. Ну, пес. Хитрий. А то мій... То мій, блин. Да, то мій. Так, мінус каска. На, тобі ще. І тобі. Гранат. Ой, блін, не то кинув. Ой, не то кинув. Диви, там кидає з РПГшками. Граната. На тобі в кабіну. Диви ще. На тобі. Граната. Втікає. Так, ще там є? Вигляну. А цікаво, чи то я свого завалив чи ні. Не стій на прицілі, друже. Куди ти втікаєш? Втікнути хотів. Ну подивіться на нього. Такс. Та я бачу, самому треба пушити. Соло пушу. Здоров. О, чуть-чуть, тихо. Звідки? Звідки тут так по мені настрілювали? А хто тут тепер? Так, згадуємо Counter-Strike. Чекаємо, все. Граната. От ви мені закинули, блядь, тікай. Це наші. Ох, яких дві голови дав. Граната.
щось підвисло трошки. Пушим, мужики. Сюди не можна зайти. Та що ж так підвисає там? Підвисає, підвисає. Привіт, Оксан. Так, тікаємо, тікаємо, привіт. Група Б, заходите з правого фланга. Ані відступаю! Справи? Та що? От є світло там. А що це за зависони тут? Є світло, то трошки поки рішив пострінути. То щось, блін, щось дуже підвисає. А твої справи як? Так. А, ти що робиш, мужик? Капрал. Тихо, щось мені зовсім, блін. Та не глюч, я тебе прошу. Богом молю, не глюч. Не можу. На, блін. Не, ну та з такими підвисончиками це важко. Є. Хорош. Так. Васкес і... Ну і що, зайшли? І чого не йдемо? Він то мій. Стойте! Вражеский танк на дорозі! Ой, зараз буде лупити. Чуваки, походу, блін, не знаю, що за танком треба йти. С-72 за зданием, 60 градусов слева. Можете открыть огонь, прием! Он у меня на терморадаре, переключаюсь на ручное. Отлично, кабан! Многих перебили. Теперь убираемся отсюда к черту. С дороги. Вас понял, Б-6. Так это... Долго еще? Б-6. Второй взвод направляется к вам. Доложите обстановку. Прием. Ценный груз цел и невредим. Мы почти у четвертого шоссе. Скоро должны увидеть второй взвод. Раз, раз, раз. Догоняем наших командосов. Лейтенант Васкес, на связи пират 2-5. Приближается оперативная группа для захвата Аль-Асада. Объявляется аврал, так что все срочно на борт. Прием. Ясно, звідси уже, как и кажут, десантуемся. Арбихи! Только что сообщили о местонахождении Аль-Асада. Все на борт, вылетаем! Так, что у нас дальше чекай? Сержант Пол Джексон. Дякую за лайки, дякую.
Похоже, это наш единственный шанс. Мы должны схватить Аль-Асада и покончить с этой войной здесь и сейчас. Всем приготовиться к бою! Було би добре вже його схопити, а то ж дуже довго ми з ним, блін, возимося з тим Аль-Асадом. А, я ще й по-моєму... Приближаємося до цілі. Підходимо через 30 секунд. Це якийсь гранатомет, походу. Вірат, говорить Палач. Ми нейтралізуємо крупні цілі. Всі нарушителі отримують з МК-19. Так, то наші Абрамси. Внимание всім. Говорит центр. Вражеская бронетехника в пальмовой роще к западу от реки. Мы попали под обстрел. Тихо. Знищу, знищу, блин. Гранатометчика крыша. Куда ты там забрался? Вали їхніх танків. На тобі. Прикольна штука. Зенітна батарея на крыше. Противник з гранатометами. Тихо, щось воно дуже больно. Дуже больно. З танками. Куда там зібрався? Центр, на связи пират 2-5. Противник біжить. Можемо приземлятися. Так, артпідготовка закінчилася. Хорошо. Одиночка 2-7. Переводимо Абрамси на фронт. Пират, говорит центр. Половину десантной группы оставляйте здесь. Остальных переправьте на 2 км на запад. Так, давайте, я вже хочу вилазити звідси. Так, звук. А, я все-таки на вертольоті. Ну, окей. Ой-ой-ой-ой-ой. Пират, говорит Палач. Возвращаюсь на базу для дозаправки. 2-5, ты остаешься один. О, пришли, блин, винищувачи. Окружение все невысокой радиоактивности. Они ответили себя зеленой дымовой шашкой. Все, десантура. Поїхали. Давайте спасемо наших парней і уберемося отсюда к чертовой матері. Давайте, я вже теж хочу звідси забиратися. Так, гранатка пішла. Не чекуємося, не чекуємося. Штурмуємо, мужики, часу нема, треба наших витягувати. Флешка, поїхала. Моменталка, погнали. Працює, блін, елітний загін спецназу. Та все, мужики, бачимо. А хто ти думав? Ми кращі в своєму в своїй справі, алло. Так, наступальна граната, поїхала. На. Тихо, гранатка поїхала, больно. Ні. Чуть не здох.
Блять, я як прикладом бити, я щось забув. Забув, як бити прикладом. Диви, не хочу виглядувати. Ха-ха, от тобі і в каску прилетіло. Так, релодимся. Пушим, пушим, пушим. Ну, явно не сюди. Явно не сюди. Что? Швиденько, релод, поїхали. Давай. Переходи на МК-19. Внимание, у нас опасная ситуация. Прием. Хорошо, центр, конец связи. Шестая группа морской пехоты обнаружила что-то во дворце Аль-Асада. Вероятно, ядерное устройство. Ох, ни хрена себе. Ядерное устройство. Подтверждение обезвреживания. Ух ты, подивися. Конец связи. Капец. Жестяк просто. Наших підбило. Просто жестяк. Терпим бедствие. Кобра уничтожена, повторяю. Кобра уничтожена. Палач, говорит пират 2-5. Как слышите, прием. Вижу место катастрофы. Из кабины летчика ведется огонь. Запрашиваю разрешение приступить к спасательной операции. Принял 2-5. Внимание! В случае взрыва вы будете в опасной зоне. Вы понимаете? Так мы знаем, моим кость спасать. Понял. Мы знаем, что мы делаем. Внимание, 2-5. Теперь ваша очередь. Если можно, спасите пилота. Конец связи. Ясно. Палач, как слышите, доложите. Ну тут прям Чип и Дейл. Спешать на допомогу. Я здесь. Ух ты шо? Китинг погиб. Противник быстро приближается. Помощь бы мне явно не помешала. Да, я понял, мы бежим. Внимание, 2-5. Противник приближается к месту крушения к юго-западу от вашей позиции. Ай-яй-яй. Ну чё ж он перебился? Не под прицел. Китинг погиб. Противник быстро приближается. Бежи, бежи. Держись, летим к тебе. Внимание, 2-5. Противник приближается к месту крушения к юго-западу от вашей позиции. У нас 90 секунд, Джексон! Уводи пилота! Мы никого здесь не оставим! Так, нам треба левый фланг прикрывать. Вытаскивай ее оттуда! И возвращайся к зоне посадки! Быстро! Я маю это робити? Окей. Та як я маю то... Та, ну, це нереально просто. У мене димових гранат немає, ніхера. Помощь би мені явно не помешала. Держись, летим к тебе. Внимание, 2-5. Противник приближає до місця крушення. Капітан Пилаю. У нас 90 секунд, Джексон! Уводи пилота! Та я швиденько справився. Впорався точніше. Ой, гатять по мені, гатять. Говорить центр. Опасність ядерного взрыва в столице. Держаться на безопасному расстоянии до дальнейших распоряжений. Дамы и господа, говорит ваш капитан. Скоро будем. Держитесь. Джейк, жми на максимум. Внимание, ох, я зажал. США. Моцно. Опасность ядерного взрыва в городе. Команды по ликвидации пытаются обезвредить устройство. Повторяю, подтверждена опасность. Ни хрена себе. Це капец. Просто жестяк.
Як справи? Що там сталося після того вибуху? Вишка. Опасність ядерного взрыва. НБ-06-26-34. Азімут 90 градусів по сетці координат. Тип поверхностний. От вспышки до взрыва 90 секунд. Та, по-моєму, вже був вибух ядерний. Тут вже ніхера не зробиш. Облака 2,3 градуса. Внимание! Произошел ядерный взрыв. Радіус зони радіаційного пораження 7.4 мілі. А, я, напевно, мав повзти з самого початку, я щось тупанув. 05-86-80. Приступіть к немедленной эвакуации всего личного состава из зоны поражения. В настоящий момент организуются противорадиационные центры. Приступить к работе они смогут через 2 часа. Всем постоянно проверять показания дозиметра и определять текущий уровень радиации. При фиксировании высокого уровня радиации немедленно обратиться за медицинской помощью. Не знаю, маю я вылазить, не маю, але щось я... Не знаю, що робити, як то кажуть. Просто капець, як апокаліпсис. Як апокаліпсиса? Куди я маю повзти? Я щось не розумію. Чи це якась катсцена? Давайте подивимось. Сержант Пол Джексон. Этот человек трус, капитан Прайс. Аль-Асад никогда не пожертвовал бы собой. В прошлом у Аль-Асада была конспиративная квартира в Азербайджане. Высылаю координаты. Ясно, Николай. Газ собирай, ребят. Отправляемся в Азербайджан. Да, сэр, говорят, в это время года там просто чудесно. Да, конечно. Куда бы мы ни отправились, сюда чудесно. Сюда автоматы, война, и пошло-поехало. Что? Ох, какие у меня дробовичок. Аль-Асад в деревне. Сепаратисты защищают его. Отлично, выходим. Так, я знову тут зі своїм загоном Браво 2. Це сепаратисти. Вони вбивають мирних жителей. Це ненадовго. Северо-западу! Я за тобой! Мужики, ви будете стріляти чи ви будете втикати за деревами? Алло. Чи я? Тихо, я аж охерів від тої собаки. Граната. Ні, та мої взагалі нульові. У мене просто нульова команда. Вони взагалі не допомагають. Це мій. Та звідки? Я просто не розумію, звідки по мені маслають. Так, з одного є.
Є, забрав того. Граната, тікать, бігти і тікать. Та все, я вже тікаю з відкритої місцевості. Не тішся там дуже. Визиваю удар з воздуха по тому зданню. По якому, блін? Докладывает Мосин 2-5. Мы в пути. Авіаудар по сигналу. Це газ бігає. Газ вообще, блін, безстрашний. Короче, пішов, зробив що. З дробовиком просто, блін. Ох, як вони мені в рядочок пішли. Розвали його просто. Ти чо? Здання чисто, а осада нет, йдем дальше. Мужики, я тут сам зачистив, поки ви там, блін, нічого не робите. Так не пасує, блін. Такс. Тихо. Ви дивите, вони зверху. Так, є одного збрив. Блять, граната. Тікати треба. Давайте. Мужики, помагайте. Тут не пройти. Ні, то тут вообще просто щемлять. Душать просто. Так, я забрила, то що ззаді був пес. Говорит 2-5. Мы возвращаемся за топливом и боеприпасами. Какое-то время нас здесь не будет. Сучара. А, то ти, ну, газ. Не лякаєш просто. Ззаду десь. А от що, я не можу в підвал спуститися? Здання чисто, переходимо в следующее. Давайте, мужики, не втикаємо, бо тут дуже тяжко. Скільки вас там? О! Нормально, понятно зразу, хто тут захищає, блін, терористів.
Звідки по мені шмиряють? Чи мене ніхто не прикрив? А, то мої, блін. Чуть по своїх не загасив. По ногах, щоб той не добіг. Давайте, мужики, помагайте. Ще гранатку вам дають на закусочку. Диви. Ще огризається собака. А з ким ви там стріляєте, мужики? Диви, з кимось тут стріляється. Непонятно. Я понял. Тут працює спецназ. В здании чисто, проверим остальные. Тут працює спецназ. Тут без шансів. Так, а чого я сюди забіг? Вообще не зрозуміло. Текс. Докладывает Мосин 2-5. Готовы к атаке, ждем приказов. Ну я так понял, нам сюда. Не, не сюда. А тут еще и цели у нас направо. Ну, давай идем направо. Та я вже закинув вам сигнал, пацани. Ну, добре, що мужики, ви прийшли, коли я вже всіх перестріляв. Ви, звісно, сильні помічники. Здание чисто, проверимо следующее. Тут хороша точка для відстрілу. Ух, зламав ногу. Бля. Так, кидаємо гранаточку. Оп. Ні, походу херово кину. Ще одну. Так, херово кину. На тобі гранату. Так, тут нема. Наверху точно якийсь пес. Ага, я тебе бачив. Здание чисто, Алясада нет, идем дальше. Де ж ти, мудак, Алясад? Так, 200 метрів на ціль. Оп. Так, ну нам наверх треба. Докладывает Мосин 2-5. Готовы к атаке, ждем приказов. Я понял, Мосин 2-5. Понял, принял. Так, ну це вже сюди, зрозуміло. Основний штурм буде. Вертолет в пути. Мы со всем разберемся. Ну добре, давай. Кінець зв'язку. Диви, прикольно, як шини здуваються. Фізика є тут. Тихо, а тут підствольник є?
тут же вроде бы есть пистольник. Только я не знаю, как его включать. Так, мне не треба, братаны. Я тут штурмую. Мы возвращаемся за топливом и боеприпасами. Понял. Понял, Мосин 25. Запомните, Алясад нужен нам живым. От мертвого толку не будет. Вперед! Let's go. А тут это той мудак. Дивы. Ты зачем это сделал? Откуда у тебя бомба? Это не я! Тогда кто? Хто це зробив? Це не я! А хто це зробив, падлюко? Ім'я! Мені потрібно його ім'я! Капітан Прайс, успокойся. Сер, це його сотовий. Нехай підніме трубку. Ти що зробив, капітан Прайс? Ти що? Хто це був, сер? Захаєв. Імран Захаєв. Хто це такий? Я еще был лейтенантом. Выполнял всякую грязную работу. Чернобыль — настоящий рай для преступников. Даже спустя 10 лет они могли воспользоваться ситуацией и наложить свои лапы на ядерное оружие. Желающих было много, включая и Имрана Захаева. Естественно, мы не могли всего этого допустить. Выкупить топливные стержни? Отличный способ массового уничтожения. Тогда наше правительство впервые дало приказ об убийстве со времен Второй мировой войны. Я служил под командованием капитана Макмиллана. Ну да, оце буде місія. 15 років назад. Я так понял, що ми в ролі капітана Прайса. А, лейтенанта Прайса. Слишком высокий уровень радиации. Придется обходить. Следуй за мной. И тихо. А уже Імрана Захаєва, друзі, будемо вичисляти ми наступного разу.